Зараз буде дуже цікава розмова про, напевно, те, що хвилює багатьох людей – брати участь в лотереях чи не брати участь в лотереях. І нещодавно, буквально кілька днів тому, львів'янин у державній лотереї виграв 1 000 000 гривень. Тому ми вирішили загалом поговорити на цю тему і дізнатися, як насправді впливають ось такі швидкі гроші на життя людей, на те, як розпоряджатися потім такою сумою, тому що зазвичай, як показує практика, люди, які виграють величезні суми грошей, чомусь дуже швидко з ними прощаються, тому що швидко витрачають, не вміють розпоряджатися. І тому ми запросили сьогодні до нас в гості психолога Тетяну Тесленко. Добрий ранок вам. Доброго ранку, Яна. Доброго ранку, глядачі. Отже, як загалом, якщо брати з психологічної сторони, ось таке швидке збагачення, як воно впливає на людину, на її характер? Ну, скажімо так, коли приходять отакі швидкі гроші, якісь такі несподівані речі, то людина перебуває в такому емоційному стані, який для неї не часто в житті виникає. Людина на світ починає дивитися через рожеві окуляри, починає себе відчувати такі в стані ейфорії, такого стану задоволення. Найчастіше в такому стані людина просто більше реагує емоціями, не розумом, а емоціями. Відповідно, в стані емоцій людина не настільки добре аналізує, що вона робить, як вона діє, як добре розпорядитись тими грошима. Загалом по статистиці є така цифра, що 70% людей, які виграли в лотерею на протязі 7 років, зводять до нуля повністю всі ці гроші. Та. Доходять до межі, фактично, банкрутства. Тобто немає культури навчатися правильно поводити себе з грошима і як правильно і адекватно розпоряджатися навіть своїми вкладеннями. Чи бувають часто випадки, коли в таких ситуаціях люди кажуть, от починають там звертатися близькі, рідні, там колеги, позич щось, дай нам, а ти же ж не можеш. А людина в стані такого, дивиться на світ через рожеві фактично окуляри. І вона готова тому. Роздати так все. Так. І потім приходить момент, що коли вже людина, нічого не залишилося, фактично, а що ж далі робити, стан емоцій і проходять, гроші теж віддали, і нічого фактично не залишилось. Теж люди часто в такі моменти думають, що вкладу в щось таке, як там будинок, машину дорогу. Це теж речі, які приносять нам емоції, приносять якийсь статус, себе відчуваємо зовсім інакше. Але це, знову ж таки, витрати. Кожен раз це додаткові якісь кошти, які треба вкладати туди. І накопичення того вже виграшу немає можливості. Є теж така статистика, момент, що багаті люди ніколи не грають в лотерею. Тобто вони розуміють, що це все може якось не так повернутися, як вони собі очікують. Переважно багато люди зробляють на цьому гроші, і тому вони розуміють, що шанс виграти дуже маленький. Навіть телебачення, газети, вони провокують до того, щоб люди все-таки грали. Візьмемо так для прикладу в новинах. Чи часто ми чуємо таку зранку новини, ввечері, річ, що сьогодні нікого не вкусила акула, для прикладу. Ні, ми частіше почуємо, що такий випадок стався, акула когось вкусила. Так само з лотереями. Ми кожен день не чуємо про те, що сьогодні ніхто не виграв. З 20 лотерей, які там є в Україні, умовно кажучи, ніхто не виграв. Ми чуємо про те, що хтось виграв. І це людей провокує до того, що і зі мною це може статись. Чому ж я не можу спробувати, так як один з тих, хто виграв, я теж хочу там бути. А впливає якось на те, як людина себе налаштує на оцей виграш? І зазвичай є якийсь тип людей, які зазвичай беруть участь в цих лотереях, тобто по характеру вони якісь, мабуть, схожі між собою, що вони вірять в такий швидкий виграш? Звичайно, це тип людей теж, які попали в такі умови, де вони хочуть швидко вирішити якісь свої проблеми. Переважно це фінансові якісь проблеми, якісь там чи борги, чи ще якісь такі речі, які їм треба вже миттєво вирішити. Це люди, які надіються на те, що в житті щось легко може прийти і раз-два. Переважно це теж спровоковано тим, що ми всі є родом з дитинства. Ми виросли на казках. В казках все як відбувається? За один день ти стаєш королевою, ти стаєш багачем. І так само воно десь переноситься на наше життя. Віра в те, що в моєму житті теж може статися казка. Хочеться завжди цього...
А як тоді що ж порадити от людям, які, можливо, справді отримають ось такі швидкі, можливо, якісь збагачення, швидкі прибутки раптом? Як їм поводитися і налаштувати себе на те, щоб не витратити одразу все? Як заспокоїтися, мабуть, і тверезо мислити? Ну, напевно, я би так з свого боку сказала, що найперше – це дати собі таку паузу. Тобто в момент, коли ти ще є в емоційному такому стані, коли ще більше працюють емоції, зробити паузу, не робити якихось різких таких вкладень чи, знову ж таки, позичань. Вчинків. Так, так, так. Тобто дати собі якийсь час просто проаналізувати і подумати, зважити, куди я можу це вкласти, що дійсно мені необхідно, щоб потім воно принесло якийсь, знову ж таки, дохід, а не розчарування в кінці. Прислухатись, можливо, до когось, хто є поруч, хто може порадити, хто може заспокоїти і сказати, давай проаналізуємо, давай подумаємо. Знову ж таки, людина може взяти елементарний такий простий варіант, береш собі листочок і записуй, так, про що я там в житті завжди мріяв, хотів. І з другої сторони написати, о, це мені сьогодні потрібно, і з цього я там в майбутньому буду мати якийсь там чи дохід, чи це не будуть додаткові мої витрати. Просто для себе на листочку проаналізувати. Напевно, такі от паралелі теж можна провести з таким от виграшем і з тим, як люди іноді буває раптом досягають успіху, але не можуть його втримати і може прийти якесь розчарування з часом. Як не зламатися, якщо справді не вдалося, можливо, так зберегти там ці кошти або ж втриматись на якійсь певній посаді, тобто в плані життєвого досвіду? Ну, завжди треба розуміти, що ті речі, які в житті стаються, це якийсь все одно досвід для нас. Це досвід, знову ж таки, навчитися поводитись з коштами. Або це досвід на певній посаді, як ти вмієш, як ти можеш. Якщо щось не вдалося, це, напевно, твоя зона розвитку, де ти мусиш для себе, чи я, чи та людина, яка виграла, чи була в посаді більшій, просто проаналізувати, що я зробив не так, що мені це не вдалося. Це речі, на які треба звернути увагу, в собі пропрацювати, подивитися на наступний раз, я цю помилку, цю не допущу, тому що саме це призвело до того, що я втратив гроші або втратив ту ж посаду. А якщо не вдається людині самій провести якісь ось такі обдумані речі, хто може зазвичай допомогти? Можливо, до психолога варто тоді звернутися, чи все-таки такі речі сама людина може собі? Ви якраз фактично відповіли самі на це питання. Звичайно, що якщо нема поруч людини, яка може підтримати і зрозуміти тверезо, оцінити цю ситуацію, тоді найкраще дійсності звернутися до психолога, проговорити з ним, оцінити свої все-таки бажання, можливості і перспективи в будь-якій ситуації. На сьогоднішній день, направду, є багато місць і варіантів, де можна звернутися до психолога. І, напевно, кожен львів'янин має таку можливість, чи навіть на безкоштовній основі точно є, де проконсультуватися. А з якими такими способами, які є методи для того, щоб людиною пропрацювати, її такі негативні, позитивні сторони, в плані успіху, в плані її життя? Зазвичай, як психолог працює з людиною? Перше, розібратися з очікуванням людини, чого вона хоче, які вона ставить собі цілі там за півроку, за рік, можливо, в меншому терміні, чого вона хоче досягнути, що їй може дати, знову ж таки, той виграш або та посада, що вона може втратити, маючи цей виграш, тому що це не завжди тільки досягнення. Знову ж таки, ми можемо втратити, наприклад, друзів, які не зрозуміють тебе, що ти маєш такі гроші і мені не позичив, або ти не взяв мене разом з собою на відпочинок якийсь, або ти не допоміг моїй там доньці вступити. Умовно кажучи, так само при посаді. Коли людина отримує якусь вищу посаду і не взяла когось там з друзів, з родичів до себе на роботу, починаються образи різні. Тобто кожен виграш, кожне досягнення має свої плюси і мінуси. Має як втрати, так і має якісь досягнення. Тому з людиною найперше треба пропрацювати з тими речами, щоб зрозуміти, чого вона очікує і що вона готова втратити. А якщо справді така ситуація трапляється, що друзі відвертаються, ті люди, яким довіряєш, зовсім перестають поводитись так, як раніше, що людині тоді варто робити? Змиритися з тим, що ось така ситуація, чи можна якось поводитися? Я завжди рекомендую, що з людьми, зі всіма треба розмовляти. Найперше розмовляти з друзями, зі знайомими, з колегами по роботі і проговорити ті речі, що я на день сьогоднішній не можу віддати тобі ті гроші, позичити, тому що я, наприклад, не впевнений, що ти повернеш, або в мене є інші плани на ті гроші. Наша дружба з тобою складалась енну кількість років, і невже вона за цей раз так сталося, вона розпадеться, розірветься. Що для тебе важливіше, мій друже? Чи все-таки наші стосунки,
чи ті кошти, які, ну, з об'єктивних причин я не можу тобі позичити.